Вітаю, колеги! І знову я в магазині зброї «Прапорщик» на Січових стрільців 81. Не на, а в інстаграмі магазину «Прапорщик» я побачив ось такий дивний агрегат. Це мілкокаліберний карабін, калібр 22LR, називається LAR-22, колона Іллінойс, калібр 22LR, і це RRA, Rock River Arms. Стандартна фурнітура, ДМ-4, до речі, повністю складується приклад, як не дивно. Значить, тут ствол 16 дюймів, хоча схоже на 14, але тут просто довга морквинка. Насправді десь вона дюймів 9, а не 7, як в стандартних іде. Кільце, ну, класична М-ка, хоча і іде імітація газблоку, який схоже, що пластиковий. І пластиковий тут, до речі, не тільки газблок, а і ловер-апер або верхні-нижні ресівери теж пластикові. Єдине, що металевий запобіжник, прапорець запобіжника металевий, а у мене, наприклад, на Тіпмані він пластиковий. Окремо можна зняти тригер-гвард, на Тіпмані ні, але є цей виступ рукоятки і ДМ-4. Короткий хід до таких рукоятки заряджання, тому що хід самого затвору теж не дуже великий для патронів 22LR. Ну і магазин, як бачите, тут прозорий. Незрозуміло, чому знялось з затворної затримки. А затворна затримка працює тут по принципу, я так зрозумів, коли піднімається подавач сам, то затвор впирається в задню частину подавача і таким чином працює затворна затримка. Немає тут, до речі, в магазині ніяких з боку допоміжних важелів, якими можна відтягнути подавач і просто накидати туди набоїв, на жаль. Так от, працює затворна затримка, все-таки, коли набої скінчуються, магазин скинутий, і тоді скидається затворна затримка. Виглядає непогано, хоча пластик, але немає люфта, от в чому прикол. Ну, я думаю, імітація все-таки, а до речі, ми ж можемо перевірити, імітація чи не імітація. Так, імітація форвард асіста, тобто допіхатель не працює, але є затворна затримка, хоча і наполовину діє, але вона діє. Зараз спробуємо подивитися, що там всередині. А всередині у нас цікавинки з цікавинок. Бафера і пружини немає, тому що тут весь механізм виконаний ось в такому блоці. Тобто невеличка пружина, болт-керер так званий, ну, можна сказати, зразу затвор, тому що в нього передня частина зразу підхоплює набої, і задня частина, відбивач, вона металева. Тобто такий важіль ззаду стоїть, буде у вас металевий лязг при стрільбі, все як у дорослої зброї. До речі, чи є тут захист від дурня? Схоже, що є. Схоже, що є, тобто можна навіть холостити без патрона, але ну, все одно на 22LR краще цього не робити. Можна, можна, але не треба. По стволу ззовні наче металевий, але це тільки розібравши, можна буде сказати точніше, чи лейнер тут так званий зроблений, чи повністю металевий ствол от такого діаметра, як тут є. Бо карабін сам не дуже важкий, тому можливо все-таки, що там... Правда, що там все-таки ствол чесний, повноцінний. Так, таким чином все збирається назад. І все працює. Все-таки от карабінчик 22LR, Rock River Arms, кому цікаво, для тренувань, просто замінити собі арку. І ціна, як то кажуть, постріла, ну, пару гривень, а якщо брати в великих кількостях, то буде ще дешевше. До речі, не забувайте про те, що можна прийти в магазин «Прапорщик» і сказати, що ви від мене, тобто від Андрія Забіла, і вам зроблять певну знижку. Тільки нікому про це не говоріть, насправді можна всім розказати, але така штука є. Все, дякую за увагу, всім щасливо, підписуйтесь, діліться, ну і таке інше.
Бувайте.